Радий вас вітати. Я пастор Андрій Тищенко, і сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини і Слово Божого, ви отримаєте віру, яка наповнить ваш день присутністю Божою. Продовжуючи говорити про батька всіх віруючих на землі, Авраама, хочеться нагадати, що вихід з благоустроєного міста, де мешкав Авраам, був нелегким кроком. Але він підкорився Богові, розраховуючи отримати благословіння для себе, своєї родини, майбутнього народу, а також для всіх народів землі. Обіцянка Божа наголошує в книзі «Буття», 12 розділ, 3 вірш. «І благословлю, хто тебе благословить. Хто ж тебе проклинає, я прокляну. І благословляться в тобі всі племена землі». Підкорившись Богові, Авраам отримав благословіння на своє життя, на народження дітей, на відтворення благословенного Божого народу. 2000 років тому на землю прийшов Ісус Христос, який почав творити Церкву Божу. Підкорившись Господу до смерті і смерті хресної, Ісус воскрес, вознісся на небо, посів поруч з Батьком і став головою церкви, яка через нього отримує благословіння для кожного, хто є її частиною, а також для всього світу. Хочеться сказати, шановні брати і сестри, відвідуйте церкву, любіть церкву, станьте частиною церкви, і ви отримаєте благословіння від Бога Отця на всі сфери свого життя. І обов'язково станете благословінням для всіх, хто вас оточує. Амінь.